Сьогодні 30 липня 2020 року. Я вас хочу знову підвести до свого Голіафа. Рік, як ви знаєте, надзвичайно багато опадів у нас в Західній Україні. Поряд ось дерева, черешні, заболівші практично вже без листя. Що ж робиться у нас на Голіафові? Оце кущу вже 12 років. В цьому році мало того, що у нас заливають дощі, ну від цього він, правда, став тільки красивіший. 2,5 метра у висоту виріс, але як тільки розікрив і почалися, ну, вже розпускатись листя і висіли торічні бреди, був морозець, який знищив майже весь ранній урожай крупноплідний. Ну а зараз подивимося, як же ж він в'яжеться. От так практично, бачите, усе зав'язане. Ось тут загубився, що уцілів від морозів перший урожай. Ось це усі молоді прирости. Досить гарно нав'язали. Вже встигло сховатись. Там і є. Ну, ще на сьогоднішній день тільки-тільки десь, не тільки вже. От. Але все рівно, весна була надто холодна і дозрівання затягнулося. Зазвичай це все дозрівають перші урожай на Голіафі на липня. Завдяки цим дощам кущ, ну, дуже розрісся. Ось іще сховалася, бачите, де сховалася ягодка, там вона і поодинокі залишилася. Але саме головне, що я хочу сказати, що плодів в'яжеться дуже багато. Плодів дуже багато. Це характерність хорошого сорту. Для порівняння зараз перейдемо ще до декількох сортів інжиру, які я давно культивую у своєму саду. Зверніть увагу вже на ширину куща. Ширина куща вже розтягнута більше 4 метрів. Нелегко вдається укривання. Чому не знімаю? Тому що укривається підручними матеріалами. Старі колоди, які є, старі лахи з одежі, куски шиферу. І це все на купу зрібається, щоб уберегти від приморозків зимових. Для порівняння, оце 4-річний кущ інжиру сорту Баянс. Плоди невеликі порівняно з Голіафом. Плоди в середньому 30 грамів. Дуже високих смакових якостей. Але я вам хочу показати загрузки. Оце кажна гілляка дуже сильно загружена. Один із самих урожайних моїй колекції. Це 4-річне дерево, яке не перевищує висоту 1 метра. Він ще вирощує кущем. Як бачите, скільки тут кожна гілка нав'язала бредя. Буквально все. Все.
Це ось до вашої уваги восьмирічний кущ фініковий або королівський ранній. Під двома назвами я купляв оцей сорт. І як виявилося, він був один і тим же. Бачите, це другий урожай. Перший вже закінчився, він дійсно самий ранній серед всіх. Досить зав'язка непогана, ну, але ніде немає по два, по три, як це буває у Голіафа, наприклад, у Баянса, у Конадрії. Він листочок і одна ягодка. Тут плоди можуть бути до 80-90 грамів першого збору. Але так же само, як був розкритий тільки кущ від зимівлі, я вже казав, був приморок. І тоді посипалися усі бреди, які були сторічнього року, чекали на дозрівання. Цікавий сорт, але по врожайності можна врожайність назвати середньою, не такою високою, як у двох попередніх. Не міг на цей раз оминути кримський чорний. От посаджений він на один рік разом з Голіафом. Ось бачите, оце щорічний. Ну, це ще можна сказати, що це максимальний урожай в наших умовах. Я не хочу сказати, що він, що це поганий сорт. Просто в умовах Західної України він так себе показує. Дуже-дуже мало плодів. І від того я вже давно його пробував вирубати, ну а він навіть вже без укриття під не зимує. І оце відбуває за рік знову і так все спочатку.